Вітаю! Іде третій тиждень, як ЗСУ увійшли на територію Курської області і протягують наступ. На шляху, беручи під контроль десятки населених пунктів і сотні квадратних кілометрів території РФ. Рішуче і поспіхове діяння українських військовців і видовищна розгубленість і нездольність російського диктатора Путіна дати на їх адекватний відказ примушають і його хаврусника Лукашенку приймати лихоманкові рішення і маневрувати поміж кепським і вельми кепськими рішеннями. Зараз ми перевіряємо інформацію, яка покаже, чи задействовані певні сили з боку офіційного Мінську у Курській області. Але і без того зрозуміло, що ризика прямого утягування білоруських військовців у війну як ніколи висока. У сувязі з гэтым я звертаюся до солдат і прапорщиків, молодших і старейших офіцерів, які служать режиму у Білорусі. Пам'ятайте, любий загад прийняти уділ у бойових діяннях супроти України буде злочинним. Прийміть усі міри, щоб не виконати його безпечним для себе чином. Ваша техніка може сапсуватися у самий опасний момент, а здоров'я підвести. Коли ви все ж потрапите у зону бойових діянь, прийміть міри, щоб найхутчей вийти на командування ЗСУ для обговорювання умов по технічному переходу на бок України. Ви долучаєтеся до шерегів доброохотників білорусів, які змагаються і за свободу Білорусі, і за свободу України. Законодавство України предугледжує спрощену процедуру отримання громадянства і соціальну оборону. Не робіть помилку. Не вступайте у войну на боку Росії і її білоруської маріонетки. Живе Білорусь! Слава Україні!